не було реально українського, так сказати, шансону. Ну це український шансон. А коли я співаю «Блакитні вишені тебе знайшов, дівчата!» Все. Андрій Михайлович Данилко. Так. Який його відсоток внеску в нинішнього Волканова? 98%. Він, коли взяв мене на роботу в колектив, він мені сказав одну фразу. «Діма, я тобі допомагати не буду». Ну, школа Данилка. І це супершкола. То він для вас зараз? Добре питання. Зараз ми набагато менше стали спілкуватися. Через що? Починається війна, і я в той день втратив зв'язок зі своєю мамою 1,5 місяці. Абсолютно не знав. Вона зникла просто. То в думках ти вже прощався з мамою? Коли надійшло це смс-повідомлення, перша думка. Я не відкривав його 5 хвилин. Чому? У мене тато не плаче ніколи. Але тут плакав. Дім! Та ятичка то сила. З глузду з'їхав. Ти що? Ану. Ну, звісно, втомлений. Це помітно. Але дякую, що знайшов час. Будемо на ти, тому що ми в житті не ж на ти. 100%. Не будемо нічого зображати. Дякую, що знайшов час. Приїхав сьогодні. Тому що вже наскільки ти поділився, о 6 ранку з Дніпра повернувся, бо вчора був вкрай запальний концерт. І що найголовніше, чому я зрадів, в великій залі, в Дніпровській опері. Оперний театр. І це дуже круто. Це велика сам зала. Сам не вірю. Солдаут. І солдаут. І це дуже круто, тому що твій шлях до цього успіху, він був край таким довгим, він був переможним, він був просочений багатьма випробуваннями. Не без цього. Так. Але ж почнемо. У тебе є комплекси? Як у всіх людей. Є. Є, але я навчився з ними боротися. Угу. Ну, перше. Це від ще початкової школи, це зріст був, звичайно. Який він, до речі? 164 сантиметри у мене зріст, а певний період часу це була якась проблема прямо в моєму житті, тому що я деякий час стояв на учоті у ендокринолога, бо в мене була затримка зросту. І це була реально для мене проблема, коли всі хлопці, там 8-9 клас, зазвичай там літо пройшло і вони всі вимахали, та? А я такий лишився. От. Але чи то заслуга батьків, чи то заслуга того, що я якось себе завжди позиціонував так, що всі оці дилди, які були в моєму класі, завжди мені заздрили. Казали, яке ти мале, каже, і таке ушле, таке якесь воно і там, і сям, і всім дівчаткам подобається, і учителям всім подобається, і все. Тобто я настільки ще з дитинства зрозумів, що мені треба це перетворити на свій якийсь плюс, тому зараз його вже не існує. Але якщо пригадувати, то, звичайно, цей зріст. Я пам'ятаю, думаю, всі хлопці, боксери, баскетболісти, думаю, боже, які вони статні, з дівчатами ходять. І я якийсь малетике, знаєш, думаю. А потім, коли я зрозумів, що це мені не заважає ні в особистому житті, що це мені не заважає ні в моєму якомусь творчому шляху моєму, чи так далі, я зрозумів, що це проблема. Це абсолютно таке. У мене тато маленький, у мене мама маленька, у мене вся родина маленька. Самий гігант в нашій родині це мій дідусь був 173 сантиметри. Це для нашої родини це рекорд прямо. Тому я абсолютно не засмучуюся. От. І коли ми побороли все ж таки той період, коли я не ріс майже там 2 роки, потім це все пішло так, як треба, то я абсолютно заспокоївся і був, так сказати, позбавлений цього комплексу. А які комплекси все ж таки залишаються поки що? Певно, головний комплекс, який буде завжди зі мною, це все ж таки невпевненість в собі от до кінця, в своїх рішеннях, в якихось своїх, в прийнятті рішень. От я рак по знаку зодіака, і в мене є така риса характеру, яку я дуже не люблю. Я люблю менжуватись. Я не можу
сказати собі твердо так чи ні. Чи то в силу того, що я є творчою людиною, чи то в силу того, що я все ж таки є рак, тато у мене терази, може це до нього якось завжди було. Знаєш, от немає такої якоїсь точної впевненості, що те, що я роблю, це правильно. Оце для мене є мій внутрішній комплекс. Намагаюся дуже з цим так боротися, я дуже намагаюся себе стримувати в тому, що все окей, не треба якось панікувати, якщо щось не виходить. Тобто оце мій комплекс такий. Комплекс не самовпевненого ще такого хлопчика. Не можу піти від цього хлопчачого такого, знаєш, мінжування. Оце мені не подобається мені. А так, взагалом, я думаю, що особливо за останній рік я дуже багато всяких можливих комплексів, які в мене були, там це і велика аудиторія і так далі. Воно пішло само, тому що в період практики, коли ти кожен день виступаєш на сцені, зараз дуже часто ми за цей рік дали більш ніж 300 сольних концертів, і воно, я думаю, за рахунок того, що ти постійно спілкуєшся з глядачем, за рахунок того, що ти постійно знаходишся от в цій ситуації, воно тебе позбавляє дуже великої кількості цих комплексів, тому єдиний мій комплекс – це невпевненість в собі. А чим ти собі подобаєшся? О, ні, я дуже розкута людина. Ну, от, якщо... Я помітив. Ми зараз побачимо з вами, як вчора Волканов поводився на своєму концерті, про який ми вже згадали у Вагника. Ну і нащося все це? Якось нічого вже не боїшся. Думаєш, Боже, як круто. Кайфуєш просто з людьми, людям треба це. Люди посміхаються, люди сміються, люди цього хочуть. Чому ні? Виходячи тоді на концерт, перед початком, я маю на увазі концерту, ти вже планував це зробити? Ні. Чи ні. Це було так і зненацька? Це спонтанне рішення. Ага. Це, по-перше, це таке більш ще, якщо так можна сказати, було ще професійне рішення, тому що саме в Дніпрі, особисто з цього залу, там є велика оркестрова яма, і ти далеко від людей знаходишся. А люди, я з часом помітив на концертах, вони дуже люблять саме цю контактність таку. Ти сильно не побігаєш там, знаєш, на цій оркестровій ямі. Ну, я там Джері Хілл дуже поважаю, я не хочу, як вона впасти, знаєш, зламати ногу. Тому я якось дуже обережно це все робив. Але в кінці ми вийшли, люди всі підтягнулися до сцени. Я думаю, не вистачає якоїсь крапки. От щось треба зробити. Угу. Щось таке ж. Я три рази до того, як зняти її, запитав, чи хочете ви цього? Люди сказали так. Угу. А якщо люди хочуть, значить я це зроблю. Ти переклав відповідальність саме на глядачів. Зрозуміло. Однокласники мали рацію. Правда? Дійсно, такий ось. Ну, така, як? Ну, треба ж якось крутитись, якось треба жити. Так, Волканов розкута людина. Чим він ще собі подобається? Гарний настрій любить, щоб завжди був у всіх. І сам його намагається завжди створити. Своїми, може, в деякій степені недолугими, але жартами завжди. У нас, тобто, якщо набрати тих людей, які постійно знаходяться поруч зі мною, вони знають, що якщо я, в принципі, з'являюся зараз там в машині, або десь ми зустрічаємося, зараз буде щось смішне, щось гарний настрій якийсь. Буде щось якесь дурнувате, але щось таке дуже продобре. Тобто, я є добра людина, я можу це сказати прямо, не соромлячись цього, тому що я дійсно, ну от мені хочеться, щоб всім було класно, мені хочеться, щоб було добре і людям, і тваринам, і планеті, і всім, тому от саме ця відкритість, вона ще пов'язана з доброю такою рисою. То ти з цим народився, маю на увазі, з синдромом гарного настрою, чи все ж таки бувають моменти, коли ти дійсно хочеш, щоб людям було добре, якось їх розвантажити, відволікти, і ти зображаєш гарний настрій? Думаю, що я його не зображаю, але певним періодом часу, там ще з дитинства, в мене деякі умови життєві складалися так, що я був, в принципі, єдиною людиною в родині, яка зараз могла саме в цій ситуації підняти комусь настрій. Тобто, якби ще я почав скиглити в той момент, то це була певна проблема. Тому що
Ми з міста Бердянськ, і це курортний сезон, ми здавали постійно будинок, і не завжди все вдавалося, і батьки у мене все життя працювали на дуже важких роботах, і єдина їх така радість в житті, це був їх єдиний син, це Діма Волканов, який постійно їм дарував гарного настрою трошки. Тому навіть коли мені було сумно, мама мене питала, чи все окей, я казав, ба, все прекрасно, все супер. Тому, але ця звичка, вона переросла не в акторську таку гру, а саме от дійсно я так хочу жити. Я просто хочу, щоб було добре, навіть якщо погано. Твій образ, який він ось в твоїй уяві? Ти ж, напевно, думаєш, а ось як мене сприймають? Який у мене образ і у житті, і на сцені, то який він? Я тобі чесно скажу, прямо точно 100% відповісти не можу. Бо часто сам собі теж це питання задаю, я ще шукаю. Ще шукаю, це можна помітити як і в творчості, тобто різножанровість матеріалу, різний підхід до роботи, іноді це монологи прямо на сцені, якісь жартівливі, веселі, іноді це дуже романтичні, сумні пісні. Тобто я ще знаходжуся в пошуку саме от того хлопця, який знаходиться на сцені. Але єдине, про що я завжди мріяв ще з дитинства і зараз досі, і мені вже трошки це починає вдаватися, це те, що я хочу, щоб на наш концерт приходили батьки і діти. От мені так завжди хотілося. Чому? Тому що це якесь об'єднання йде. От мені знову ж таки хочеться, щоб люди, щоб дочка не пішла там на, ну, наприклад, там Парфінюка, а мама пішла на Іву Бобула. І вони прийшли, їм нема про що поговорити, вони розійшлися по різних кімнатах. Мені завжди хочеться, щоб от люди якось на наших концертах от мали таку, знаєш, таку, як сказати правильно, щоб вони трошки ріднилися. Тому що зараз дуже через і ситуацію в країні важку, і завжди хочеться трошки такого, от прийшли, пофоткалися, посміялися, ніяких зайвих, я ж кажу завжди, виключайте телеграм-канали, нічого не читайте під час нашого концерту. І коли мама з доньками приходять і сидять на першій пісні дуже серйозні, а на останній пісні зі сльозами на очах обіймаються і кажуть, мама, як круто, що ти мене прийшла на цей концерт. Це оце для мене така, певно, усвідомлення, що таке може бути Діма Волканов. А я уважно, пильно спостерігаю і за твоєю діяльністю, і гастрольними турами, і за твоїм життям в соціальних мережах, і підписаний на твій телеграм-канал, і на твоє спілкування. Мені це дуже подобається, чесно кажучи. Але у мене давно сформувалася така думка, і я не можу оминути цей момент. Мені здається, що ти намагаєшся для дівчаток залишитися хлопчиком, для їхніх матусь – сином, для їхніх бабусь – онуком. Ось ти якось, ти сьогодні менжуєшся, я думаю, що ось це, ну ось, і тут так само, мені здається, що, можливо, це є пошук, але і доволі влучне потрапляння в будь-які очікування з боку глядача. Намагаєшся? Ось навіть з Дніпром. Це ж теж намагання трохи так і дівчаткам сподобатися? Ну, я думаю, да. А як? Ну, в першу чергу я знаходжуся на сцені. Так. Люди купляють на це квитки, вони хочуть якогось видовища, певно, я не знаю, якщо піснями їх не вдалося здивувати, треба зробити щось більш видовищне. Ну, певно, цього разу це була ця футболка. От. Ну, ти абсолютно правий, мені подобається, що коли у нас іде фотосесія, до мене підходять і бабусі, і дівчата, і кожна знаходить для себе щось своє. Головний такий показник для мене того, що ми робимо все ж таки все правильно і для тих, і для інших, це те, що прийшла на наш концерт, це був концерт в Коломи, якщо я не помиляюся, що мене дуже вразило на той момент. Бо я є активним користувачем саме TikTok, і там
ну, велика кількість хейту завжди, які би то не були заходи, концерти, благодійні, неблагодійні, люди пишуть, о, війна, не на часі і так далі. Ну, тобто ти постійно не будеш комусь подобатися. І ми були в Коломиї, і була фотосесія, підійшла жінка з дитиною і каже, ти знаєш, я так вдячна. Я кажу, я вам дякую за те, що ви прийшли. Вона каже, ти знаєш, у мене 3 місяці тому загинув чоловік на фронті. І сьогодні перший раз за ці 3 місяці моя 5-річна дитина посміхалася, танцювала, я їй плела косички перед концертом. Каже, це так важливо, робіть це. Каже, робіть, не слухайте нікого, робіть. І я був так настільки розчулений цим, тому що думаю, ну, от головна відповідь на всі питання цих хейтерів і так далі. Тобто це от те, для чого, певно, я зараз знаходжуся на сцені. Я думаю, так. Але ж хейтери все одно молять. Ой, та їх не корми хлібом, тільки пописати. Розумієш, в Інстаграмі ти хоча б можеш там аля в сторіс профіль виставити, сказати, ось ця людина погана. А в Тіктоці це таке абсолютно безнаказана історія. Тобто ти можеш написати все, що ти хочеш, і особливо, коли у тебе немає ні аватарки, ні жодного підписника, знаєш, ти ото пишеш там щось. А чого, нашого Федора блокують в Тіктоці, бо він там русню обкладає трьохповерховим. Так я б за це не те, що я не понімаю, взагалі TikTok наш це блокує. Це правду не треба скривати. Але я кажу більше за такі коментарі, більш недолугі, знаєш, там якась образливі більш, які там особливо навіть під цією футболкою. Боже, там таке написали, я просто в шоці був. Що написали? Та всякі, боже, і кому ця і тряпка надо, і не знаю, що на це сидить. Або мені дуже сподобалося, пише одна Тетяна Красілова, значить, ну, по фото вона розміром з Латвію, і вона пише, Дімки не ображай Латвію, будь ласка, мою улюблену Латвію. Дімки би в спортзал. Я думаю, ну, от якесь недолуге таке просто. Я люблю дуже конструктив. Люблю, от якщо пишуть щось, таке до чого можна прислухати. О, це класно. Ти знаєш, що ти зараз підтримуєш хейтерів? Чому це? Тому що з твоєї відповіді зараз випливає тільки одне. Що ось вчора був концерт, а ти вже начитався коментари, і ти їх відстежуєш. Ні. І вони, і ти у такий спосіб провокуєш їх знову писати і писати тобі, тому що вони щойно переконалися у тому, що ти читаєш. А це означає, що вони досягають своєї мети. Ну, я хочу бути в контексті, хочу бути нібито як ти серед людей. Що ж там думають? Мені цікаво, чому ні? Мені цікаво, я не можу бути абсолютно там уникнути цього. Тобто я хочу зайти, ага, люди думають, та, є такі думки, і для себе зробити висновок. Чи так треба робити, чи так не треба. Тобто це знов-таки пошук. Ти знов-таки думаєш, от як зробити так, щоб було ліпше. Дідусь, як його звуть? Дмитро. Дмитро Дмитрович. Він, слава тобі, Господи, ще живий? Ні, на жаль, його немає. Світла пам'ять. На жаль, його немає. Мені було 13 років, коли його не стало. Але я дуже пам'ятаю це, прямо як зараз. Це такий дуже був сильний удар для нашої родини тоді. Він був саме така голова сім'ї. І в першу чергу це для мого тата дуже було важко, тому що він не очікував. Я тоді ще не дуже розумів. Він хворів певний час уже, я не знав саме, що це було за хвороба. Навіть якби мені на той момент сказали, що це за хвороба, я все одно не зрозумів. Але він дуже швидко пішов. Він був такий сільський чоловік, кремезний комбайн, трактор, знаєш, все таке жнива. І все у нього шлунок болів, та й болів. А давай вип'ємо там якусь таблетку. А Діма, давай з'їдемо больницю. Ну, як всі чоловіки. Давай з'їздимо. Ні, давай з'їздимо. А потім виявилося, що у нього вже був цироз печінки. Ну, і, тобто вже було дуже пізно. Врятувати могла тільки операція в Німеччині за 95 тисяч євро, але це для нашої родини просто непідйомні були суми. І не було навіть часу, там, якби у нас хоча б там півроку якесь було для того, щоб це все збирати. Тому він дуже швидко пішов. Да. Це була така прямо трагедія для нашої родини. 55 років йому було. Да, зовсім молодий. А от, і бабуся зараз одна в окупації. Оце для мене прямо супер важко, тому що я іноді навіть, чесно скажу, я їй не дзвоню для того, щоб не засмучуватися, і для того, щоб зайвий раз не нагадувати, що я десь тут в Києві є. Тобто от вона якось асимілюється, вона каже, у мене є 3 товариші. Перший – телевізор. Другий – Тоська, це її киця.
і Тосік, це її кіт. І вони от втрьох так живуть, знаєш. А я дуже сумую за цим часом, тому що саме, якщо так брати, моє знайомство музичне, воно почалося саме з дідуся, дійсно, який він це помітив. А він така людина, яка дуже сильно хотів і все робив для того, щоб досягати поставленої мети. Він 45 років сказав, я хочу грати на інструменті, без музичної освіти, абсолютно без якихось там вчителів і так далі. Він просто купив собі книгу, він просто купив собі інструмент і сам навчився грати. І після цього на наступний рік він вже на День села був хедлайнером, якщо так по-модньому можна сказати. І з того часу його стали запрошувати на всі дні народження, весілля і так далі. І він завжди мене тягав за собою. І мені завжди подобалася ще з дитинства ця така, знаєш, по-доброму увага від людей, коли маленька дитина співає на весіллі якусь серйозну шансоновську пісню. Це завжди було якось дуже для мене круто, що о, сьогодні весілля, ми поїдемо співати на весіллі. Мені це дуже подобалося. Він мене завжди брав з собою, а потім батькам сказав, що так, давайте малого віддавайте на спів. Тобто він тоді зробив такий великий внесок для цього. То пан Дмитро, дідусь, став, ну можна так сказати, засновником твоєї співочої кар'єри, музичної кар'єри? Можна сказати так. Батьки тоді одразу дослухалися до його думки. А, то підтримали. Так, звичайно. Вони, ну, мама теж це бачила, і тато, вони не сперечалися. Але у мене була суперечка з собою. Я ж футболом хотів, я ж дуже був хотів, похожий бути на Ліонеля Мессі. Мало того, що ми одного росту з ним, то ще й хотілося футболістом бути. І я займався певний період часу і футболом, і співом. Але потім треба було вирішувати щось одне. Я дуже тішуся, що я вибрав саме спів. Тоді я думав, що, Боже, на що мені бігати 90 хвилин, мокрий весь оце футбол. Але ж які гроші там заробляють. Але які гроші. А зараз виходжу на сцену, теж півтора години скачу, весь мокрий, думаю, так що, що футбол, що то саме. Дуже. Але грошей менше, звісно. Ну, це поки що. Бо жодного сумніву нема, що попереду ще багато чого. Ну, дай Боже. Вкрай великих успіхів. Все ж таки ось цей момент визначення того, чим я буду займатися, він коли ось стався той момент? Скільки тоді було років? Перший такий крок це був 13 років, коли мені треба було визначитися. Але особливо те, що вже вплинуло саме на моє подальше життя, це був саме про X-Factor. От коли мою заявку на X-Factor прийняли, тоді я зрозумів, що це, певно, якоюсь мірою не дарма все це відбувається. Хоча це абсолютно було спонтанне рішення, я нікуди не готувався, я не робив якихось там постійних кастингів, там десь ходив. Тобто це була перша спроба, і з першої спроби мене одразу взяли на такий великий телевізійний проєкт. І це співпало з моїм навчанням, я закінчив 11 клас і вступав в Київський університет культури, саме за фахом артист-вокаліст естрадного жанру. По-перше, мені сподобалося, що мене без екзаменів взяли абсолютно, бо я вже учасник X-Factor'у був. От. Ну, тобто там був творчий конкурс, треба було співати пісні. Мені сказали, якщо, ну, якщо ти вже на X-Factor взяв, то певно, щось там співати ти вмієш. І от якось на той момент я переїхав в Київ, і воно все закрутилося, завертілося. І що в мене навіть і не було, в принципі, варіантів там сісти і подумати, чи хочу я навчатися на адвоката, чи все ж таки далі буду співати. Тобто, ну, якого адвоката? Футболіста? Ні, футболіста. В 13 років, як я вирішив співати, і все. І там кар'єра моя лишилась. А так адвокат коли з'явився? Ні, були різні варіанти. А, і вчитель історії, і адвокат, і ким я тільки мав не бути, але все ж таки вирішили, що треба співати. А з моментом самовизначення і визначення майбутнього шляху, це зрозуміло. А момент визначення себе як такої незалежної, самостійної людини, коли це сталося? Мені ніхто ніколи не суперечав. От мені ніхто ніколи не заважав приймати рішення. Тобто у мене не було мети зробити на зло або доказати, що я знаю краще. Тобто якщо я приходив додому і казав, що я буду співати, а не займатися футболом, мене підтримували і не казали, ні, Діма, може ти все ж таки будеш. Або коли я прийшов додому і сказав, що я буду поступати в Київ, в Київський університет культури на співака. Тобто мені жодного разу ніхто не заперечив. Чи то батьки, чи то вчителі. Угу. Тому
якось цей процес, може, мене і оминув, тому що в мене не було потреби комусь щось доводити. Всі завжди, от якось доля складалася так, що я от йшов певним шляхом, який мене от сюди і привів, в цю кімнату зараз. Тобто ніколи не треба було проходити через терні саме суперечок якихось і доводити батькам, що ні, я маю співати. Там, я, ну, загалом-то, якщо це творча професія, то завжди там бувають суперечки. Там, це не серйозно, це не буде приносити грошей чи там будь-що. Тобто у моїх батьків ніколи не було такої навіть розмови. Тобто це твоє рішення, ти так хочеш, значить ти так будеш робити. Тому я думаю, то пощастило. Ну, слава Богу. Так. Ну, мені завжди в школі заздрили, тому що в мене дуже молоді батьки. І от у моїх однолітків були батьки набагато старші. Тобто в деяких випадках батьки моїх однолітків могли би бути батьками моїх батьків. Серйозно? Так. Тобто у мене був однокласник, у якого мама була майже на 40 років старша за мою маму. Тобто, і вони мені зазирили, казали, блін, як круто, ти можеш зі своєю мамою так прийти, поговорити про все як друзі. Тобто там все ж таки була оця більш радянська школа виховання, така, ні, ти там не підеш, поки не зробиш. Мама до мене більш, так, знаєш, як до друга ставилася. Тобто у нас завжди були дружні відносини. Чи то, ну, получив двойку, ну, якось буде. Але хоч... То не сварили? Не сильно. Не сильно. Була ремня давала, звісно. У мене от тато, наприклад, один раз в житті мене так лупнув, але ну, я це на все життя запам'ятав. За що? Я не пам'ятаю навіть за що. Тобто це була така переломний момент. Він дуже втомлений, прийшов з роботи. Бо як вони мені посрати, як один раз вдарив. І я зрозумів, що більше, певно, тата не треба рухати і не треба йому давати приводу так робити. Але, ну, тобто, не було жодного ніякого булінгу там ні від батьків. Але це не можна робити. Ні, це не можна робити, так, абсолютно. Але я до цього ставився нормально, тому що це процес виховання. От в моєму випадку, тобто, я заслуговував на це. Ні, давай так казати, все ж таки, радянського виховання, неприпустимо все одно виховання. Ну, Дім. Можливо, не знаю. Ну, диви, я можу довести, пробач, що я тебе зараз перебуваю, тому що ось ти зауважив, і принаймні у мене склалася така думка, що тебе виховували реально в атмосфері можливості самому спробувати і самому вчитися і визначатися. І ось ця атмосфера відсутності якихось обмежень, вона і допомогла, зокрема, сформуватися тобі як особистості. Так. Без насильства. Так. З розумінням. Ну, у тата здали нерви одного разу. Так, таке бува, але це не є системою, не було системи. Саме тому ми і кажемо, що все ж таки насильство щодо дитини – це неприпустима річ, тому що це руйнує особистість. 100%, я погоджуюсь. Просто я веду до того, що я не можу назвати мій випадок якимось насильством. Це навіть такого абсолютно немає, навіть слова ніколи не виникало. Тобто я на той момент, як для себе я роблю висновок такий, я на той момент заслужив, і я це отримав. Все. Тобто я от так звик. У нас не було ніколи питання стосовно якоїсь там в родині. Тобто мене виховували, зокрема, там тато по-чоловічому, мама більш по-жіночому, там десь давала мені якісь можливості десь ухильнути там від якоїсь двієчки там, чи щось таке. Футбол хочеш піти пограти? Ну, більше, ладно. Там щось переробимо математику. Тобто, в мене ніколи не було питань стосовно того, що я там десь міг погано вчитися в школі. Тобто, у мене, наприклад, в атестаті 2 бали по математиці. Чесно кажу, 2 бали прямо в атестаті стоїть. А ти зараз зарплатню нормально прибуток від концертів рахуєш? От, ні, ну це я навчився ще в 3-му класі рахувати. Так, це найголовніше. Мені цього було достатньо. От, тобто в мене ніколи не було такого, що я прямо маю бути якимось там відмінником, що я в мене маю. Тобто мені давали завжди можливість бути самим собою, як мені в той момент було комфортніше, так я і робив. Коли настав той момент відокремлення від родичів, від батьків? Я маю на увазі абсолютно вже таке самостійне життя, таким, яке воно має бути. З 16 на 17 років я переїхав з Бердянська в Київ,
Абсолютно. Сам? Да, сам. У мене не було тут ні родичів в Києві, абсолютно так нікого. Так тебе спокійно відпустили в 16 років? Ну, як ми вже зараз з мамою говоримо, вона каже, що серце боліло дуже сильно, дуже переймалася, але розуміла, що, каже, ми в Бердянську тобі не можемо дати то, до чого ти прагнеш. Тому треба було зробити такий певний рішучий крок для того, щоб дитина могла реалізуватися саме в столиці. Тому що коли я перший раз в житті приїхав в Київ з конкурс пісенний в 13 років, я закохався в це місто, я сказав, що я буду тут жити 100%. І коли в перший же момент мені випала така нагода, тобто вступити в університет і там, неважливо, гуртожиток, тобто я не знімав квартиру там перші 2 роки навчання. От, я переїхав в Київ. Батькам було важко, але я кожні 2 тижні мотався в Бердянськ завжди, як зараз пам'ятаю цей поїзд. Господи, дай Боже, він знову ходив, я би в ньому сутками їздив просто, тому що 18 годин в тому поїзді з Києва в Бердянськ ти тіліпаєшся. І я на той момент мамі казав, може я не приїду так довго їхати. 18... Зараз би я і 36 годин їхав, аби тільки додому приїхати. От. Але на той момент це було якось систематизовано, тобто я навчався, приїжджав додому до батьків. І, певно, вони із-за цього і не відчули такої прям відстані дуже сильно. Тобто, коли треба було, мама приїжджала. Ну, от. Але я з дуже ранніх років хотів і прагнув бути самостійною людиною, тому що я в 13 років я почав працювати. Я почав працювати спочатку, у нас був такий а-ля паб в Бердянську, і там крутили караоке. І я напросив, скажу, я співаю, можете візьмете мене караоке ведучим. Просто ставити пісні, там, які люди будуть замовляти. І мені пішло назвати, каже, ти ще малий. Я кажу, ну, мені так хочеться, візьміть мене, будь ласка. І я там перші 4 місяці з асистентом працював, потім вже вони побачили, що я і співаю, і людям подобається, якісь чайові почали мені там. Я думаю, боже, як хорошо, як сама лучша робота в мірі, більше нічого не треба. То це був сам перший заробіток? Да, заробіток. Да, в 13 років я почав заробляти. Скільки тоді, пробач, заробіток складав? У мене була ставка 100 гривень за вечір, з яких я 60 тратив на таксі, щоб повернутися, бо вже було пізно і треба було їхати. Але ці 40 гривень, які в мене були, я себе відчував такою прям щасливою людиною, я собі можу дозволити все. Чіпси з крабом, фанту, значить, мандаринову, а не апельсинову. Вона була дорожча там на декілька гривень. Тобто для мене це був, якщо так можна сказати, я не знаю, кордон моїх мріянь якихось ті 40 гривень. Потім я зрозумів, що можна робити і більше. І якось там уже щось знов-таки хитрувати почав. Там, що, ну не без цього. Знаєш, ну, потім мене запропонували мені працювати офіціантом. Каже, офіціант получає в 3 рази більше, давай. Ну, думаю, хорошо, це можна буде вже 2 фанти покупляти, 2 шоколадки, 2, то думаю, все, йду. Потім я почав працювати офіціантом. Бердянськ, літо, сезон, купа людей і постійно. А я ще так вмів це робити, дуже хитра дитина була. Значить, тут воно винесло, значить, смажені бички азовські. І тут же пішло до караоке-ведучого в кафе, стало, ще пісеньку заспівали, щоб ця жіночка, яка їсть зараз бички, ще й на чай докинула. Тобто дуже хитре дитя, але я дуже згадую ці часи з таким теплом. Навіть цю роботу, яка на той момент, там, ну, це реально було мало, насправді. Тобто потім, коли мені пояснили, наскільки можливості були заробляти навіть в тому ж курортному Бердянську, я зрозумів, що це, але тим не менш. Я, певно, це робив, знову ж таки, не для грошей, а для самовпевненості такої, що я можу, я працюю, я собі можу дозволити. Тобто я не любив і ніколи не просив у батьків гроші. Тобто, якщо мені їх не давали, значить не було. Якщо давали, клас. Але можна просто піти і самому заробити. А перша велика покупка? Перша велика покупка моя саме це було вже після X-Factor, після вже декількох років життя в Києві, я сам собі купив iPhone. Ну, це була дуже велика подія. Перший iPhone в моєму житті з'явився, коли Андрій Михайлович Данилко мені в фіналі X-Factor його подарував. І потім я подумав, на що мені та перемога в X-Factor, якщо в мене тепер є iPhone. А вони тоді тільки вийшли. Це був iPhone XR 10, а це грудень місяць, їх ще в Україні не було. І він якось там замовив це, все домовився. І тут, значить, кажуть, що виграв Надіма Валканов, і мені виносять цей iPhone. І я якось плачу, а потім думаю,
Так, а чого плакати? Тут нормальний айфон. Так. А я так мріяв про цей айфон, думав, боже, ну це якісь шалені кошти, там ніколи цього не буде. Але згодом я зрозумів, що певно той айфон мені дав більше, ніж перемога би дала мені в цьому проєкті. Тому, коли я купив свій перший айфон, я зрозумів, що працювати це круто і працювати треба для того, щоб дозволяти собі більше. Тому зараз, певно, я так багато і працюю, і багато ми їздимо, тому що я люблю те, чим я займаюся, і мені це подобається. Ми вже згадали про пана Дмитра, світла пам'ять, про дідуся. А є в твоєму житті людина, яка на 100% впливає на тебе, і навіть її думка набагато авторитетніша за твою особисту думку? У мене є люди, з якими я обов'язково раджуся перед будь-яким своїм рішенням серйозним, яке потребує такої їхньої думки, слушно, це перш це мама, звичайно. Мама, навіть якщо вона в моїй роботі, в специфіці цієї роботи нічого не розуміє, але вона зі своєї сторони все ж таки мені завжди підказує. Друга людина, з якою так трошки познайомлю, це бібліотекар моєї школи, Ольга Сергіївна. Я з другого класу товаришую з нею, і от сьогодні я приїду додому, я їй позвоню і розкажу те, про що ми з тобою обалакали. А вона у Києві? Вона в Бердянську. Вона знаходиться в Бердянську, але від неї теж такий великий внесок от саме в Діму Волканова в плані того, що ми постійно проводили дуже багато часу в бібліотеці. Я постійно зростав серед книжок, і вона була дуже освіченою людиною, і її залишається, і мені завжди дає дуже слушні поради життєві. Тобто у нас вона така моя подружка, і вона каже, боже, от як я настільки старша за тебе, як ми так можемо з тобою дружити? Мені це дуже подобається. І, певно, от мама Ольга Сергіївна, бабусі, більше я з ними раджуся, тому що їм приємно, що я з ними раджуся. Тобто я розумію, що... Але хай говорить, я все одно зроблю на свій лад. Але їм це треба. От їм... Вони від цього отримують задоволення, що вони приймають участь саме в моїй долі. Ну і з собою сам я дуже часто говорю. Дуже часто моя думка може моїй же думці перечити. І оце велика теж проблема. Ми вже це зрозуміли. В голос розмовляєш з собою? Буває і в голос. Коли знаходжуся десь сам в квартирі, то обов'язково. Ну, хтось може скаже, що я цей, ну, але не мусив. Творча людина, маєш право. Андрій Михайлович Данилко. Так. Який його відсоток внеску в нинішнього Волканова? Не знаю, 98%. Просто. Дуже багато. Дуже багато. І це не тільки робота. Це життєва позиція, це бажання робити так, як тобі треба. А це можливість бути таким наглядачем в деяких ситуаціях. Він, коли взяв мене на роботу в колектив, він мені сказав одну фразу. Діма, я тобі допомагати не буду. Але ти зараз знаходишся в колективі для того, щоб бачити, як це працює. Бачити, якою має бути команда артиста. Як відбуваються саундчеки, поселення в готелі. Ти можеш дивитися... І я дуже надихався саме от, коли були якісь перемовини, як він спілкується. Мені дуже подобалося. Тобто я от певною мірою знайшов в ньому наставника, вчителя і людину, на яку я хотів би бути схожим. Ну, школа Данилка. І це супер школа, і це в жодному, я думаю, вузі ти ні за які кошти не навчишся, тому що от саме ця практика, ці 4 роки, ну, дивлячись на те, що коли я пройшов колектив, мені було 18 років, і потрапити одразу на такий рівень, це було дуже серйозно. Тому я, знаходячись там, впитував от все, що я міг впитати в себе, це я і зробив. Хто він для вас зараз? Добре питання. Я думаю, що
коли я не буду знати, що мені робити далі, я йому позвоню, і він мені допоможе. А людина, яка дуже багато важить для мене, і людина, яка відчуває мене, от нібито якось так склалося, що нам є завжди про що з ним поговорити. Тому він є для мене дуже класним саме от співрозмовником завжди, тому що ми можемо говорити абсолютно на різні теми. Зараз ми набагато менше стали спілкуватися, на жаль. Через що? Певно, через те, що я достатньо серйозно просто зайнявся саме особисто сольною діяльністю і якось розійшлося воно трошки. Але не, ну, це не, я не веду до того, що ми перестали спілкуватися зовсім. Просто це буває рідко. Але якщо спілкуємося, то вже про все і дуже довго. Але в нього, як ти вважаєш, не виникає такого відчуття, що ну ось полетіло пташеня і починає мене забувати? Ні. Він не такий, знаєш, синдром відпрацьованості? Нема. Нема. Він знає завжди, що якби що, то я зараз приїду. Мені здається, що треба бути вкрай ризикованою людиною. Навіть такою, ну, у гарному сенсі, аферистичного складу. Аби одного разу, коли все йде дуже легко, комфортно, взяти і відмовитися від співпраці з Данилком. Почалася повномасштабна війна, угу. І певний період часу роботи не було. А треба було за щось жити. Але грошей у нього я не брав і не хотів цього робити. Тому моїм рішенням стало те, що я себе в Києві не міг знайти на той момент. Я приїхав до Львова. Це був для мене якийсь новий виклик. Тобто я розумів, що зараз роботи не буде в колективі. Ну, тобто не до цього було. Тобто перший концерт від початку повномасштабної війни відбувся майже минуло півроку вже війни, коли відбулася перша робота. Але мені ці півроку треба було чимось займатися, мені треба було платити за квартиру, яку я знімав на Печерську. Мені треба було щось робити. І я не хотів, але мені треба було якось... Тобто це, можна сказати, був такий переломний момент, коли я сам собі сказав, що якщо ти чогось варто, якщо ти чогось хочеш, то давай це щось роби. Я приїхав до Львова. Я абсолютно не знав це місто, але я поїхав з Києва, тому що мене тут на той момент нічого не тримало. І мені треба було якось себе поставити в такі рамки, коли треба. Не надіятися сидіти, ну все окей, все йде легко, якщо що там би... То поставити себе некомфортні умови задля того, аби знайти якийсь вихід. Я так, правильно зрозумів? Так. Мені тут згадується історія з піцею Барата Прошутто. О, так. Якраз це той час, це жахливо, коли чергове випробування життя, і ти якраз тоді прийняв рішення піти від Андрія Михайловича, бо ну таке вічливе і поважне реально ставлення, не егоїстичне ставлення, що ти не хотів брати гроші, це цілком зрозуміло, і це теж доводить повагу до Андрія Михайловича. Але ти кинув себе вкрай складні життєві обставини. Ми зараз не будемо казати, що вся країна опинилася в таких обставинах. Ми зараз про тебе. І ти в той момент ледь не плакав. Я плакав. Я плакав. Абсолютно щиро. Торгівельний центр Вікторія Гарденс, Львів. Другий вихід, я як зараз пам'ятаю. Я вийшов, сів і думаю, ну це якесь просто... Вчора ти нібито десь там літав, сьогодні ти вже тут на землі біля цього торгівельного центру сидиш і ридаєш. Я прийшов влаштовуватися на роботу. Я хочу отримати цю можливість.
І людина тебе ставить в таке становище, що ти відчуваєш себе якимось непотрібом. А хто саме, пробач? Керівник закладу. Керівник закладу, який сидів курячий айкос, і він бачив, що мені важко, і він прямо знущався над мене. Давай цей салат, давай цю піцу, давай та-та-та. Боже, і в той момент я розумів, що в мене немає жодного виходу. Це єдина вакансія, яку я там зміг знайти у Львові, тому що на той момент багато людей дуже саме переїхало до Львова, і майже роботи не було. Не було майже квартир, не було майже роботи. І я розумію, що мені ще от такий бар'єр був у мене, тобто з тим моїм минулим життям, яке було до війни. Яскравим. Та, яскравим. І я зараз сижу, я навіть хочу той склад цієї піци вивчити, я її не можу, от вона мені не лізе в голову. Ну, я зараз тобі послухаю пісню, за 5 хвилин я вийду, тобі її наїзусь просто тобі розкажу. А той, ну я вчу оцей склад, вчу, ну не виходить у мене. І на той момент я думаю, Боже, яке ставлення до тих прибиральниць в цьому закладі? Це не люди абсолютно для них, просто це, я на той момент, мені так стало образливо, тому що там, наприклад, моя мама теж працює в сфері обслуговування. Мій тато є охоронцем в супермаркеті «Варус» в Києві. І я настільки, це зараз вони працюють в Києві. І я настільки зіштовхнувся, думаю, ну завтра це буде моя мама, і з нею теж так само будуть поводитися. Мені так стало це образливо, і я зовсім не шкодую, що я тоді пішов. Я знов таки схитрив, я кажу, я вийду, можна там вбиральню. І пішов, думаю, пішов, падаю таки. От. Потім було важко, я продав свій MacBook, і це єдина така була цінність у мене на той момент, це iPhone, і потім я вже купив MacBook собі. Я його продав. У мене, як зараз пам'ятаю, було 38 тисяч. Я дав якусь частину коштів батькам, і все, що в мене лишалося, це там знімати квартиру. А вони ще як? Ріелтори 100% на той момент, все ж це, якби не 200 вже брали ці ріелтори на той момент. Перший місяць, останній місяць, коштів нема, роботи нема. Що робити? До Андрія Михайловича була думка звернутися по допомогу, до речі? Ну, він на той момент не зрозумів цього мого рішення, тобто, тому і я не хотів зайвий раз це знову ворушити. Тобто він, ну хоч, типу, давай, окей, роби. Ну я ж теж такий, типу, гордий, я ж не буду це робити. Ну, тому потім воно от само собою сталося, як мало би бути. Я був у Львові. І мені зателефонували з університету культури, що я маю приїхати отримати посвідчення, що я закінчив університет. І я написав Андрію, що я буду в Києві, і було б дуже класно зустрітися. На що він задоволенням мені відповів, я отримав той диплом. Ми сиділи біля Золотих воріт, недалеко є ресторан, це відсвяткували. І він мені повідомив, що концертна діяльність відновлюється. Якщо у тебе є бажання, якщо ти там у Львові ще досі не сильно там закріпився, то повертайся в колектив. Ось тут ми поки що зупинимось і все ж таки ненадовго повернемось до Львова, до того дня, коли ти вийшов з цієї піцерії і заплакав, як сам зауважив. Вимальовується образ вкрай сильної людини, але у мене все ж таки на думці запитання, Дім. В той момент ти все одно мав відчути відчай. Відчай був, звичайно, дуже сильний. Це мега відчай. Як це було? Я зателефонував в той момент своєму товаришу, як я зараз пам'ятаю цю розмову, і він мені каже: Діма, ти йдеш влаштовуватися на роботу офіціантом. Ти класно співаєш, каже, ти, у тебе це дуже добре виходить. Чому б тобі не спробувати займатися саме цим? Ну, серйозно тільки. Не так, що, пісеньки співати. Тебе є, каже, займися ютуб-каналом, зроби собі там щось. З творчої сторони підійди до цього. Це ж цікавіше, по-перше, для тебе буде. Це для тебе більш притаманно. І я на той момент, у мене ж було оплачено 2 місяці квартири у Львові. Тобто перший і останній місяць. От, я не розраховував, в принципі, там більше жити, бо, в принципі, і не було за що. От. І в мене був вже ж мій інструмент, який я з собою з Києва притащив. Ця Ямаха більша за мене, ця коробка. От. І я почав писати пісні на той момент, що це на той момент стало для мене такою трошечки втіхою. Тобто я розумів, що я не буду витрачати багато грошей, тобто мені ще на якийсь період часу вистачить, там я це літо, жара, особливо там їсти не дуже хотілося. Я писав пісні. І от доля.
намалює на папері, з'являється пісня. А, то це львівський період. Да. Крута пісня, до речі. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю... З'являється пісня «Намалюю на папері», яка там в тіктоці за менш ніж два дні набирає там 2.5 мільйони переглядів. І всі люди пишуть, що це за пісня, хто це співає. О, думаю, нічого собі, клас. Позвонив аранжувальнику в Київ, кажу, давай спробуємо зробити. Він каже, давай грошей з тебе не беру. Кажу, клас, дякую. І ми її зробили дуже швидко. Без кліпу, без, взагалі без нічого, просто її випустили. І вона дуже сильно пішла, і я знову ж таки повернувся до того, що ось це те, чим я маю займатися на той момент. То «Намалюю на папері» — це твій ренесанс. Можна сказати, так. Да. Повернемось до золотоварізької пропозиції Андрія Михайловича. Mm. Ти її прийняв. Повернутися в колектив, так, та, звичайно. І ти вдруге повертаєшся до колективу. Так. Так. І скільки цей процес триває, перш ніж ти знову йдеш? З липня по лютий. Тобто, з липня по лютий. 8 місяців. 8 місяців. Скажи мені, будь ласка, знову повертаючись до фактору ризику, ти в липні приймаєш рішення знову йти. Ти змінюєш вкрай комфортний і вкрай затишний костюм зайця у Лерки Сердючки на невідомо що. Чи коли ти вдруге йдеш з колективу, ти вже знаєш, куди ти йдеш, і вже маєш певні гарантії такої. Безпеки, давай так казати. Не було ніяких гарантій безпеки, але було дуже велике бажання, і сам от якась в той момент самовпевненість в тому, що вийде. Я на цей період, вже ці 8 місяців, дуже активно писав, і в той момент Андрій став звертати на цю творчість увагу. Тобто до цього, я, якщо я показував йому якісь пісні, він мені казав, відсутність відповіді – теж відповідь. А, то він так зверхньо ставився. От. Я не можу сказати, що зверхньо, несерйозно. Але так, несерйозно. А в той період після пісні «Намалюю на папері» я почав дуже активно писати, і він став звертати на це увагу, і цим самим дав мені зрозуміти те, що це може бути. І це може бути непогано, і є до чого вчитися, і мені це дуже сподобалося. І я через це почав ще більше писати, Випускати ці пісні, я почав дивитися, що люди в соціальних мережах якось дуже класно на це реагують. Мені це подобалося. І в якийсь момент я, не знаю, то якось мені відчулося, що треба це робити, що треба вже займатися цим. Я навіть не можу сказати, ти цим починаєш займатися, на той момент це мені не приносило фінансів ніяких майже. Тобто там це були якісь смішні кошти, які там капали з там якоїсь монетизації. Скажи, будь ласка, чи є межі ризику, на які можна піти заради своєї мрії? Чим ти за жодних обставин ніколи не ризикнеш? Знаю, може, в силу свого віку зараз і ризикну. Не знаю, не можу тобі відповісти. То нема межі зараз. Немає якоїсь прямо точно, що я тобі можу зараз сказати, що я от ніколи цього не зроблю. Не знаю, не можу, немає. Угу. Наприклад, ми до цього моменту ще повернемось, але мені це спало на думку. Кохання, воно ж таке. Угу. Тут не кохаєш. Вийшов ось через ті двері, бац, і зустрів кохання, правильно? Ось зустрівши це кохання, і повстане вибір, чи кохана людина, чи творчість.
Ну, пробач за таку маніпуляцію, але таке теж може бути. Творчість. Творчість. Угу. То, можливо, я там через декілька років пошкодую про те, що я зараз так думаю. Але поки що так. І це цілком нормально, тому що ми ж змінюємось з часом. Так. Зараз саме творчість. Згодом Волканов може зайняти місце Верки Сердючки? Вона одна, єдина, абсолютно такої більше не буде ніколи. Хто твій глядач? Намалюй його портрет. Глядач і слухач, відповідно. Глядач і слухач, до речі, дуже дві різні історії. Різні речі? А чому? А, тому що є людина, яка буде тебе слухати в наушниках, але ніколи не прийде до тебе на концерт. Тобто, а є людина, яка навпаки ходить до тебе на концерт, але дуже рідко слухає твою музику в Ютубі, наприклад. А, то вони все ж таки відрізняються? Все-таки відрізняються. Не тільки навіть, наушниками? Навіть там по показниках. Тобто, якщо це там чисто статистику дивитися, то абсолютно різна вікова категорія, наприклад, слухає там пісні в Spotify, і приходить на концерти. Це дві різні абсолютно категорії. Ну, але якщо брати все ж таки глядача більше, тому що так, я, мені це ближче. Прошу. Ми кожен день з ними зустрічаємося. Це жінка, зараз дуже рідко чоловік, але якщо чоловік, то знову ж таки з дружиною на концерті. То завдяки дружині він там і з'явився? Ну, звичайно. І він півконцерту сидить і думає, куди ти мене привела, а потім якось починає танцювати вже трошки. Люди, які є зі мною тако на одному, як то сказати, по модному вайбі, типу. Люди, які приходять за настроєм, абсолютно не сноби, які приходять оцінюючим поглядом на тебе дивитися. Життєрадісна, усміхнена, готова жартувати, готова принести з собою щось мекнути заради того, щоб отримати задоволення на перед концерт. Перед концертом? Під час. Під час? Під час. Я іноді з ними теж абсолютно, якщо вони мене пригощають. Ну, чуть-чуть, правда, але... Ну, ти, звісно, ти точно розкута людина. Це ви? Бачите? Я такою старою дупою себе зараз відчуваю, якоюсь занудною. А ну, нудною. Ну ні. Ні? Ні. Не стара чи не нудна? Не стара і не нудна. Так, то це жінка все ж таки. Все ж таки жінка з гарним настроєм, така колоритна українська жінка, яка, якщо треба, може за тебе вступитися навіть. Тобто вони в мене такі, якщо, Боже, не дай Бог, ті хейтери в тіктоці попадуться на жінку, яка була у мене на концерті і їй сподобалося, то все, хейтера більше цього не існує. Вона найкраще охоронить. Ну, та супер. У нас навіть на деяких концертах самі жінки пишуть, що типу, можна ми будемо охороняти Діму? Ми приходимо, і вони все вдівають найкращу якусь там, визначить, форму свою, охороняють, дійсно. Тому абсолютно, ну, якщо так брати всіх, то вони різні, звичайно. Хтось є більш меланхолічний, приходить, і їй подобаються більш сумні пісні. Наприклад, лірика там, про маму, пісня про доню, про саме історію. У мене на концерті є ціла така фрагмент, де я розповідаю історію, як моя мама на півтора місяці зникла під час початку повномасштабної війни. Я ж на півтора місяці втратив зв'язок зі своєю мамою. Я не знав абсолютно, де вона. Я цю історію на кожному концерті розповідаю, тому що я думаю, що зараз
в цей час кожен може знайти от щось для себе з цієї історії. Ця історія мене має назву «Пиши мені», і вона підкреслюється саме піснею, яка так і називається «Пиши мені». Пиши мені, коли лягаєш спати, пиши мені, коли йдеш гуляти, пиши мені завжди, просто пиши мені. Перед початком війни повномасштабної я був на лізі сміху, запрошеним співати просто в конкурсі. Але нікому чомусь не було смішно 23 лютого. Ніхто вже не сміявся. Всі були дуже напружені, на голках, куди ти не зайдеш, телеграм, вайбер. Всюди писали, що ось-ось розпочнеться війна. А моя мама поїхала на день народження до своєї сестри в місто Вугледар, в Донецькій області. Вона поїхала, і на той момент я дуже хвилювався, я їй телефонував, кажу, мам, пишуть, що буде війна, їдь додому краще. Ну, і Донецька область, небезпечно, і так страшно, і там недалеко лінія фронту все ж таки була. Каже, нічого не буде, все буде нормально. Вона, якщо їхала вже до тої Людки, то це, ну, це надовго, вони там пропадали, значить, гуляли, святкували. І починається війна, і я в той день втратив зв'язок зі своєю мамою півтора місяці, абсолютно не знав. Ну, вона зникла просто з усіх радарів, з інтернету, з всюди. І що ти робив ці півтора місяці, як ти жив, і жахливо, як думав, я... що думав, що робив? Дзвонив всім родичам, дзвонив всім. Ну, по-перше, вона ж там була не сама, була сестра, її чоловік, і так далі, і так далі, і так далі. А була справа в тому, що на той момент саме зв'язок був відрізаний тієї частини, і вони не могли певний період часу виїхати звідти. Але врятувало саме те, що чоловік маминої сестри, він був саме держслужбовцем і саме цим рятівником. У нього була корочка посвідчення, за яким їх випустили. По-друге, фактор, який врятував їх виїхати звідти, це те, що мамина сестра була на восьмому місяці вагітності на той момент. І вони виїхали. Півтора місяці, ну, ти знаходишся в якоїсь, ну, я себе називаю так, рослина при дорозі, від якої нічого не залежало на той момент. Ти хитаєшся, ну, от я кожен ранок, вечір, ти пишеш, дзвониш, плачеш обов'язково, не розумієш, що відбувається. Це мама, яка поїхала, все було нормально. Вчора тільки ми з нею сміялися, сьогодні вона вже не виходить зв'язок. Не виходить зв'язок через тиждень, через два, через місяць. І ти в якийсь момент, певно, починаєш, не знаю, себе готувати до чогось найгіршого. А потім якийсь прекрасний день приходить від мами смс-ка в вайбері. Синуля, я в Дніпрі, в мене все добре. То в думках ти вже прощався з мамою? Перед цим смс-повідомленням? Вчора прощаєшся, сьогодні все ж таки думаєш, що все буде добре. Завтра знову розпач, завтра ти знову не розумієш. Тобто це такий період... Коли від тебе особливо нічого не залежить, це найстрашніше. Ти нічим не можеш допомогти, ти не можеш туди поїхати, ти не можеш їх знайти. Ти нічого не можеш. Тобі залишається тільки сподіватися на якийсь щасливий випадок долі. І воно так і сталося, слава Богу. Коли надійшло це смс-повідомлення, і ти його побачив, перша думка? Я не відкривав його 5 хвилин. Не відкривав? 5 хвилин. Чому? Я розривився, і я дуже переживав, що буде щось погане в цій смс. Я прямо дуже хвилювався. Я думаю, ну я не вже зараз це прочитаю. А воно капсом такими великими літерами. Синуля, кома, я в Дніпрі, кома, в мене все добре, і біле сердечко, таке смайл. Боже, на той момент нічого не хотілося. І вже все подобалося, все як є, аби тільки жива, і слава Богу. Ти відразу набрав? Так, звісно. Я відразу набрав. Кажу, що хочеш, роби, але я тобі зараз купляю квиток, і ти їдеш до мене в Київ. А вона що? Ну і тут вже починається, якби нібито, от саме, якщо про концерт ми говоримо, друга історія. От у мене дві історії ліричні. Перша – це «Пиши мені», яку я зараз розповів, яка саме от таку кульмінацію цієї історії – це саме цей дзвінок. Коли я кажу, мама, я тебе хочу бачити, приїжджай до мене. Вона мені каже,
зараз люди повинні тітя Валя приїхати, ми з нею вже так давно не виділися. І я їй кажу, яка тітя Валя, я тобі кажу, давай. А мама в мене, ну вона така є людина, я кажу, все, давай я тобі вже хоч СВ тобі куплю, я не знаю, що все, їдь. Каже, ні, я поїду в плацкарті, я кажу, їдь хоч на самокаті вже, їдь тільки, давай вже приїжджай до мене в той Київ. І от друга частина цієї історії, вона вже є такою, саме як мама їхала в той Київ, як вона ці ходила по цим секонд-хендам, скуплялася в Дніпрі, їхала, збиралася, красавиці. І це людей так тішить, і кожен собі знаходить щось своє в цій історії. Тобто від розпачу до щастя, але через через що пройшло, ми довелося пройти, да, через які випробування, для того, щоб від усього розпачу до щастя пройти. Коли, звичайно, вона приїхала до мене в той Київ, мені здавалося, що от в той день сонце світило набагато яскравіше, ніж от всі інші дні. От якось таке було абсолютно, при тому, що це був, виходить, квітень місяць, тобто це тільки розпал був війни, але не було взагалі страшно на той момент, коли мама вже була поруч, абсолютно нічого вже не було страшно. Вона потім розповідала, можливо, ти розпитував, а як вони вибиралися, як вони їхали, через що? Дуже довго просто заблоковано було саме місто, і ні туди, ні сюди нікого не впускав. Тобто це була якась буферна зона, куди нічого неможливо було зробити. Всюди були ці блокпости, і перший період часу все було нормально. Тобто було тихо, ніхто нічого там не вибухало, але потім почалося. Потім почалося і дуже-дуже серйозні обстріли почалися, коли цей же ж Антон, чоловік маминої сестри, він каже, ну треба щось робити. По-перше, Люда вагітна сестра, по-друге, ну якось треба виїжджати. І він вже там через всі свої можливі і неможливі зв'язки, через цю корочку, там зв'язувався з Києвом, якось їздив, там вже вони були в Угледарі, а недалеко було село Константинівка. Це було єдине село, куди він їхав машиною, для того, щоб зв'язатися з керівництвом, щоб вони якось допомогли виїхати просто. То там тільки зв'язок був? Так, тобто взагалі не було зв'язку. А через концтабори їх теж пропускали? Через концтабори виїжджав мій тато. Тобто це теж така дуже важка історія, тому що тато виїжджав з Бердянська саме. Тобто мама в якийсь момент мене дуже тішило все ж таки, що вона була не сама завжди, а все ж таки з нашою родиною. І вони трималися купки, тобто це ж не було ні продуктів на той момент, перестали магазини завозити. Тобто мама розповідала, як вона ці робила, окрім того, що сестра була вагітна, ще й була ще дитина, якій 3 роки. Вона мала, вона хоче їсти, вона не розуміє взагалі, що відбувається. Що ці дорослі зі сформованою психікою розуміють, що почалося, то дитина це взагалі нічого не розуміє. І мама робила якісь пітки там на воді, на якомусь борошні, якось виживала, якось робила. А тато виїжджав теж в квітні місяці, але з Бердянська. Ну от він саме тако пройшов через оцю таку жах, агресію. Він побачив це все на собі, відчув, і дуже довгий період часу він відходив від цього, тобто він не міг прийти до нормального життя, тому що навіть від побаченого просто, тобто його не били, слава Богу, все нормально, але те, що він бачив, як відношення до дітей, до матерів, до нього в тому числі, коли 5 квітня всіх чоловіків з автобусу вивели, сказали, а ви, суки, спати на вулиці будете. І всі чоловіки, 5 квітня, це холодно. Жінки з дітьми, ще, слава Богу, спали в автобусі, чоловіки, він 3 доби з Бердянська до Запоріжжя він їхав, хоча там їхати 190 кілометрів. І вони 3 доби вони ночували в тому полі, абсолютно роздягали їх на кожному блокпості, звичайно, до трусів, і це таке дуже бридке приниження, це ж знущання. І навіть у мене тато не плаче ніколи, але тут плакав. І я не знаю, взагалі, ну, з ним хоча б зв'язок був, ти розумієш, з ним хоча б було про що поговорити, він мені міг доповісти, що де відбувається, як ходять там по селу, не ходять. Він в той момент був бабусі моєї в селі, і от вона його відпустила. Вона його відпустила, от ми говорили про те, що вона зараз сама в Бердянську. Вона була не сама на початку війни, але вона моєму татові сказала, що ти там потрібніше, твоя родина там, їдь.
І вона лишилася сама, але слава Богу, зараз мої батьки в Києві, і мама, і тато, і ми живемо в одному районі, і все, слава Богу, добре. Тому мені нема на що жалітися, насправді, дивлячись на гори інших людей, але пройшли багато чого. Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково війде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею голосимирних фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історією своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею, чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001. Твої пісні. Доречно буде сказати, що твої пісні і є ти. Так, абсолютно точно. Якщо брати, дуже часто мене питають, чому ти співаєш в цьому жанрі, непритаманному для твого віку, непритаманному взагалі для молодого виконавця. До речі, це запитання, на яке я все ж таки відважився, попри мою команду, яка каже, не треба про це питати. Я кажу, я у Діму запитаю. Але ж ти бачиш, ти сам рушив цю тему, прошу. Я зростав на цій музиці. Воно ж якесь фастфудівське, старомодне. Та ну яке? Ну що це старомодне? У мене навіть виникли під час ось нашого обговорення, підготовки до цієї програми. Я тобі можу це сказати, тому що ти знаєш моє ставлення до тебе. Я сказав, що старопердична якась стилістика. А мені подобається. Ілі. Але ж ти не ображаєшся? Та ні, ти що? Ну, я ж не те, щоб тебе образити. Ні, це абсолютно. Але ж мені це мулить, розумієш? Я думаю, обов'язково треба про це спитати. Ніяких немає образ. По-перше, це подобається мені. По-друге, це подобається людям. Це піднімає їм настрій. І по-третє, мені завжди було замало українського такого саме контенту. Тобто, якби мені подобається такого жанру музика. Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий. А я в 20 год вже сивий. Не було, що слухати. Тобто, не було реально українського, так сказати, шансону. Ну це український шансон. Так, його реально не було. А зараз є, бачиш, як з'явилося таке мале, хитре і такі пісні. Тому я не брешу в цій музиці, що мені подобається найголовніше. Тобто я, знову ж таки, наголошую на тому, що я багато разів намагався бути модним, я хотів бути сучасним, стильним, трендовим якимось. Але це не я, це брехло, яке щось із себе корчить. А коли я співаю «Блакитні вишені, тебе знайшов, дівчата!» Все. Це воно. Це наш концерт, це Діма Волканов, який абсолютно щиро виходить на сцену, абсолютно щиро себе і вільно почуває саме в цій музиці, не щось із себе корчить, а абсолютно він такий, який він є. Ти знаєш, ось сьогодні їхав на наш запис, і у мене, ну, зранку відразу, може це налаштування вже було на нашу сьогоднішню розмову, але їду за кермом і постійно ловлю себе на думці, що у мене ось це є. У блакитній вишені. У блакитній вишені тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Ти знаєш, головне те, що дійсно твої пісні, в якій би стилістиці вони не були, вони реально дарують позитив, і вони допомагають зараз перезавантажитися і відволіктися. Це найголовніше. Але яку музику слухає сам Вулканов? Дуже різну. Від лісопетного батальйона до Рамштайна, проходячи через Тоту Кутуньо і Михайла Поплавського, о, Господи. Абсолютно все, що в мене викликає емоцію. Тобто немає жанру виключно, який там альтернативний рок, наприклад. Ось в плейлисті зараз що, Дім? При собі телефон? Телефон не при собі. Що в плейлисті? Ну добре. Можна телефон? Ну щоб ти показав просто. Давайте зараз. Дивіться. Ну? Наприклад, останні пісні з Євробачення. Так. Дуже сподобав. Я, по-перше, фанат Євробачення дуже сильно, тому мені подобається. А сам би хотів би взяти участь в цьому, до речі? Ну, таке питання. Хотів, звичайно. Хотів. Я навіть подавався цього року на нацвідбір. Ага. Нас не взяли. Ага. Ну, трошки ще мало досвіду у нас, так би сказати, Євробаченського. Але так, то що там? От, наприклад, мій фаворит. Ну, покажу хорошо, трошки, так, ну, ж так сидимо. Оце я от зараз в такому настрої знаходжуся, от мені здається. Оце та музика, яка мені подобається, яку я слухаю в дорозі, яка мене заспокоює, яка... А, це мені подобається. Знаєш, різне, дуже різне. Не можу сказати, що... Макс Барських подобається дуже сильно. Дуже теж заспокоюється під його треки. Дуже він якийсь такий у нас спокійний дуже. От він мене теж заспокоює. Шарль Азнавур, «Світло пам'ять». Шарль Азнавур, це взагалі у мене був квиток на його концерт в Києві. Так, але ж він помер. Це жах. Я тоді дуже засмутився. Я мав вже йти в Палац України на концерт. І це була перша іноземна пісня, яку я вивчив. Перша, яку я сам вивчив, приніс вчительці в школу, сказав, я хочу співати. А у нас в Бердянську був фестиваль іноземної пісні завжди. І я казав, що в цьому році що хочете робити, але я буду представляти школу саме з цією піснею. І саме ця пісня була першою в прямих ефірах X-Factor. Отак склалося. Пам'ятаєш її? Так. Une vie de mots que l'on s'était juré, que le temps a désarticulé, jour après jour, mes sommes et pensées. Tant de mots d'amour que nos cœurs étouffés, dans un simple l'espace d'un baiser, sont restés sûrs à tout, mais n'ont rien changé. Non, et так далі. Але ж це його визитівка. Та, це дуже, дуже крута композиція, мені дуже подобається. Гару дуже подобається співак. Теж був я у нього на концерті, до речі, саме в Києві. Вдалося потрапити. Але все ж таки, от все не сучасне, не сьогодення. Тобто це той період часу. А то сучасну музику ти не любиш? Ну, як сказати, давай, менш любиш. Ну, слухаю, але менше люблю. Тобто, якщо це для душі, то це більше от італійці періоду 80-х років. Тобто, там Пупо, Тото Кутуньо, Рікі Поверрі обов'язково. Та. Вони, до речі, нещодавно випустили дуже крутий трек. Та вони знову, в них якась нова хвиля така, вони такі смішні, такі дуже круті. Дуже класні. Нічого не соромляться, не колять собі оці ботекси, що мені дуже сильно подобається. Є такими, які вони є. Ні, це ну ботекс там є, давай вже. Це ж помітно. Ну, особливо в неї. Ну, але ж це дуже круто. Але ж це дуже мило, це і вона має на це право. Принаймні, це натурально. Так, виглядає. І вона має на це право. Все ж таки, яка своя пісня тобі найдорожча за інші? Тебе знайшов 100% блакитні вишені, тебе знайшов. По-перше, дуже
легко написалася, дуже на позитивному настрої зробилася, дуже швидко. Жодної правки ми не вносили ні в текст, ні в аранжування. Кліп зняли буквально за 3 години під час репетиції в Палаці України. Я був запрошений співати на ювілейному концерті Олександра Злотника в Палаці України. І кажу нашій команді, кажу, що ми будемо втрачати такий майданчик? Поки там всі чекаються, давайте бігом камери взяли, походимо перший, другий, третій поверх. Коли нам ще Палац України дозволить познімати все всередині кліп? Якось ми його зняли, в той же вечір змонтували. І вона як пішла, і людям так сподобалося. І ну, ми завжди, у нас кожен концерт з неї починається, кожен концерт з нею закінчується. Але які різні емоції на початку і в кінці. Що зараз читаєш? Тільки дочитав нещодавно «Зелене світло» Меттью МакКонахі, автобіографія, мемуари. А перед цим читав, знову ж таки, мемуари Меттью Перрі. Дуже мене вразили, актор з серіалу «Друзів». От. Що зараз мемуари я вдарився так. І є що для себе взяти, особливо там от, книга Меттью Перрі навіть мені здалася трошки важкою, тому що… Це ж він помер. Так, нещодавно. Він помер, так, йому було 54 роки, у нього дуже, насправді, здавалося, було легке і круте життя, але насправді воно було дуже жахливе і жорстоке, і є багато чого взяти з цієї книжки, тому дуже легко написано. Я дуже люблю, коли легко читається, мені важко ловити якісь дуже серйозні сенси, поки що я до цього не дійшов, а коли мене от захоплює саме сенс книги, ну от. Не так багато часу на те, щоб читати, але останнім часом, коли я став з'являтися в вагоні, коли ми їдемо на гастролі чи в машині з книгою, то навіть деякі члени нашої команди здивувалися. Ну, от я кажу, а що ви думали? І не такий буває. 22 роки тобі. Ось за весь цей час, Дім, ну, я розумію, але я все ж таки поставлю це запитання. Ось за ці 22 роки найболючіший момент для тебе, який досі не йде з голови? Все поступово вщухає, якщо болить. Ну, то час все ж таки лікує? Лікує, так, да, 100%. От, навіть якщо брати таке перше дуже серйозне потрясіння, це от фінал X-Factor для мене був такий, коли я настільки був в процесі, і я дуже хотів почути своє ім'я в фіналі, та, а цього не сталося. І я зараз розумію, що все окей, все нормально, але на той момент це нібито руйнування якоїсь такої дитячої мрії. І мені здавалося, що я буду просто це згадувати все своє життя. Але як виявилося, що от в цьому році буде 6-й рік, і я абсолютно вже спокійно до цього відношуся. Тому я сам собі довів, що те, що сталося тоді, це другий місяць, це навпаки дуже класно. Тобто немає такого, що мене прямо дуже сильно болить. Ну, якщо ми не беремо особисті якісь речі, от як втрата дідуся, звичайно, це в нашій чи родині. Чи історія з мамою? Історія з мамою, вона взагалі, от вона свіжа, тому вона навіть але ж і не йде мова про момент. Те, що я про це забуваю. Тобто це те, про що я говорю з нею кожен раз, коли вона приходить до мене в гості, мама, і ми постійно згадуємо цей період з жахом таким, і постійно дуже радіємо, обіймаємося, що це все минуло. Ну, я ж кажу, що мені гріх на щось жалітися. Що більш за все дратує у житті? Коли не беруть трубку. От чесно. Але ж людина може бути зайнята. Ні, тільки що переписувалися в телеграмі. Ну набирай, ну, ти візьмеш трубку. Ну, це таке, якщо так брати. От. Коли брешуть в обличчя прямо, коли, особливо мені це подобається, коли ти знаєш правду, а тобі брешуть, і давай. Давай, давай. От. Потім нещирість якась, оці, ой, які ти хороші, гамно. От, фу, терпіти цього не можу. Що, гамно, скажи вже отак, ну, принаймні це буде якось справедливо. А чисто. До речі, ти вважаєш себе частиною шоу-бізу? Ні.
Ти дивина якась. З ким би я з наших виконавців не розмовляв, не зустрічався, жоден не вважає себе частиною шоу-бізу. І у мене вже такі сумніви виникають. А з кого тоді складається наш шоу-біз? Це питання для тих, хто вважає себе частиною шоу-бізу. Я поки таких не зустрічав. Мені здається, що це класно. Що це так і має бути. То ви якось осторонь. Ну, мені здається, що взагалі той шоу-бізнес це така більш якась, як сказати. Що? Що його не існує, як так можна сказати. А як не існує? Існує. Ну, якщо я не вважаю себе, більшість виконавців не вважає, то де ж він? Стривай, давай так. А чому ти не вважаєш себе частиною шоу-бізу? Ось так цікавіше буде. Не знаю, тому що я, в принципі, не відчув в собі ніяких життєвих змін від того періоду, коли я не співав, і зараз, коли я співаю, тобто це все, ну, в плані, що я якось сам для себе не змінився, тобто я як був таким Дімою, який просто, йому подобалося співати, таким він і лишився, тобто то, що це просто привернулася увага людей до цього більше, ну, це змінилося, а так то, в принципі, ну, немає нічого такого, щоб я прямо сказав, що от я артист, що бізнес якийсь, ну, це для мене якесь непритаманне. Але ж для, давай так, для тебе це бізнес? Ну, це ж приносить, ну, це, звичайно, гроші. Це приносить. І ти створюєш шоу. Це, ти розумієш, це не, для мене це не робота, це є образ мого життя. Ні, я це те, що ти людина щаслива, слава тобі, Господи, і яка знайшла свою справу, яка і роботою не сприймається, а реально насолодою, яка ще і приносить прибуток, це дуже добре, це велике щастя для будь-якої людини, яка себе у такий спосіб знайшла в житті. Але так чи інакше, те, все одно це твоя робота. Ну, хоча що так. Ну, тоді, якщо це бізнес, і якщо ти реально створюєш шоу, і ми знову повертаємось до тієї футболки в Дніпрі вчора, не, то це шоу, ну, хоча б маленькою дрібницею, то це шоу-біз. То чому ти не вважаєш себе частиною шоу-бізу? Чи це образливо для наших виконавців? Я ось намагаюся це зрозуміти і збагнути. Мені здається, що не образливо. То але... чому би ти не частина? Не знаю. Це вирішують люди, напевно. Угу. А не я. От я є. Частину, що бізнесу, ну що, що це таке? Ну, ну просто ні, якщо я вже 30 років пропрацював на телебаченні, я вважаю себе телевізійником. Ну, тому що я працюю на телебаченні, зокрема. Ну, ось вийшов погуляти в YouTube. Класно, мені ну, дуже подобається. То розумієш, то ось, ну, ну добре, то я така нудота, давай до іншого. В яку рису людини ти можеш закохатися чи вже закохувався? Не приховувати свої емоції, щирі, не бути тим, ким ти не є. Тобто, коли людина щось із себе починає робити таке, яким він не являється, не люблю цього. І, до речі, дуже мало людей, от я поки що зустрічав, які, які вони є, такі вони, от, вони нічого з себе не демонструють. Це мені дуже подобається. Дуже подобається, коли людина чесна, коли людина... Ну, тобто, я, знаєш, так зараз кажу, ніби от... от ну, такі чесноти, да, давай да, об'єднаємо, от, чесноти. От, щира, нормальна людина, от без гімна. Справжня. От да, от люблю таких людей, от абсолютно, які не будуть про тебе щось казати за спиною, або якщо вони вважають щось за потрібне тобі сказати, вони тобі отак скажуть і все. Тобто, без якоїсь придуманої історії, без цього всього, тобто, абсолютно... Не знаю, собі подібних, мені здається. Тобто кожен відштовхується ж в першу чергу від себе, тобто від того, від своєї життєвої позиції. От мені, наприклад, я хочу там бути таким для інших людей, які мене оточують. Там, чесним, справедливим, добрим. От мені здається, такі ж самі риси характеру я шукаю і в інших людях. Закохуватися, все ж таки, з того погляду, потрібно в риси чи в людину?
Ну, якщо людина не грає ці риси, то ти закохуєшся саме в людину, тому що вона такою і є. Тобто в риси неможливо закохатися. Тобто це саме людська така от історія. Тобто ну, ти ж не зможеш бути, як сказати, от я запуталась, щось я сьогодні не в формі. Ні, ти добра, мені я... навпаки почало подобатися, тому що це ж не просто так запитання, воно ж провокативне. А ти відразу намацав ось ту цю відмінність, і це дуже круто, реально, тому що не буває рис без людини, як не буває людини без рис. Ну, розумієш, що тут... Це, що я мав на увазі. О! Просто не можу щось сформулювати. Туплю. То ти втомився, напевно. Ой, так ти о 6 ранку сьогодні повернувся до Києва з вчорашнього концерту в Дніпрі, де ти оголився і кидався футболками своїми. А що головне у коханні? Його наявність. Наявність цього кохання. Ну, тобто, не знаю. У коханні є стать? Не знаю, розстроївся, Льоша, я розстроївся. Через що? Не знаю, є водичка у вас? Дайте води. Водички. А чого ти... Не знаю, що це якийсь туплю, не можу сказати. Так, а ну зберись. Все гаразд, ти що? Та це ж ти ж великий молодець. Це по-перше. По-друге, ми вже майже закінчили. Я тебе, мені здається, вичавив вже. Дім, повірь мені, що все гаразд. Давай повернемось. Да. У кохання є стать? Бог – це любов, правильно? То які ще можуть бути питання? Нема. Нема. А вік? Ні віку, ні зросту, ні кольору шкіри, мені здається, у кохання немає. Як ти вважаєш, чому тебе, перш за все, вже навчило життя? Не скиглити. Все одно робити щось для того, щоб те, чого ти хочеш, робити щось для того. Тобто я не можу просто сидіти, мріяти про будинок в Бориспілі там, чи під Бориспілем і малювати його собі в альбомі, і воно буде. Тобто треба працювати, треба... Стоявся. Та то людська сила. Прямо от якийсь ступор і все. Якийсь тормоз. Тому що будемо закінчувати? Вибачте мене, будь ласка. Я щось... Це щось я... Так ні, все ж гаразд. Нормально сидить, каже, щось собі там нагадав. А ти взагалі такий накручуєш собі. Є таке. Ось щось... Раз спало на думку і так накрутити себе, повірити так, в це. Це є. Це завжди. Це от і є боротьба, про яку я казав, типу, що я постійно сам з собою. Ні, все нормально. Ні, це було жахливо. Ні, це все окей. Ні, це було там якось погано. Тому от, ну таке. Ну, я ось бачу тебе збоку. Люди сидять, бачать тебе збоку. Ніхто ж тебе. Так, запитаю своїх. Запитаю своїх. Так, ми потім. Ні. Ну все ж гаразд. Все гаразд. Можете обійняти тебе чи що? Дім, та ютичка то сила, з глузду з'їхав, чи що? Ану, давай. Три запитання, ще, ану, зберись. Три запитання, тому що мені вкрай важливо почути зараз твою думку, твої відповіді саме на ці запитання. Ріднесенькі три запитання, я тебе відпускаю, тому що тобі треба дійсно перепочити і хоча б виспатись. Я це розумію, дорогенький мій. Яких уроків життя... Ну, враховуючи те, що тобі тільки 22 роки і багато-багато-багато ще попереду, ти перш за все боїшся? Втрат. Дуже сильно боюсь. Втрат як дружніх, так і родинних якихось. Так. Ну, і не дай Боже, найголовніше, про що ми можемо всі боятися, це, звичайно,
батьки, бабусі і так далі. Тобто цього я боюся, звичайно, найбільше за все. Я не настільки переймаюся за себе, як за свого ближнього. Це дуже великий острах, але я намагаюся про це не думати. От. Але коли починається повітряна тривога, моя мама одразу знає про це, тому що я їй телефоную і заставляю піднятися і спуститися в укриття, навіть якщо вона цього робити не хоче. По-друге, я боюся нібито втратити той правильний шлях, на який я зараз, як мені здається, виходжу. Мені здається, що я зараз потрошку починаю розуміти себе, починаю от знаходити себе, і я дуже боюся втратити це. Тобто я боюся знову якогось життєвого потрясіння, яке мене відкине знову з цього шляху, і мені знову буде потрібно на нього повернутися. Я оце два таких острих, які, про які я дуже часто думаю, але не підпускаю до себе. Так, ти ж знаєш, про це не варто думати. Ти думай про хороше, і ми всі маємо думати про хороше. До речі, давай уявимо, сплинуло ось з цього дня, з цього моменту 22 роки. Яким бачить себе Волканов за 22 роки, аби собі подобатися? Таким, яким він є зараз. Успішним. Дуже хочеться досягнути тієї мети, яку я для себе ставлю, бути актуальним в професії, бути потрібним, звичайно, під мирним українським небом, це дуже важливо. Хочеться бути, і хочеться бути щасливим. Я у кожного гостя, у кожного героя запитую, і у тебе хочу спитати, як ти вважаєш, у чому має полягати національна ідея для нашої України? Перше, що прийшло зараз на думку, любов до ближнього свого, по-перше, тому що іноді зараз гірше, ніж з ворогами сваряться самі між собою українці за те чи інше питання, там, чи то мовне питання, чи то... Допомагати одне одному створити те, чого ми прагнемо. Тому що якщо ми самі з собою не можемо домовитися, то як ми можемо домовитися зі всім світом? Мені здається, що коли буде взаємоповага українця до українця, коли буде взаємодопомога українця до українця, тоді ми до чогось можемо дійти. Якщо будемо суперечатися, то так і буде, як і було ці 30 років. Мені здається, так. Я дякую тобі за цю розмову і пробач мені, що не дав сьогодні виспатися і втомив тебе своїми балачками і своїми дурними запитаннями. Ну, ти що таке? Ну, дякую тобі, Ярій. Спасибі. Дякую. Спасибі. Спасибі тобі. Ну що, світлинка?